На сьогоднішній день подано 1 195 000 електронних декларацій. І департамент фінансового контролю, моніторинг способу життя фактично з жовтня місяця живе на ЗК. Разом зі мною ми там разом і живемо. Щодо ресурсу, звичайно, законодавством і в загальному плані передбачалося проведення автоматизованої перевірки, автоматизований аналіз цих електронних декларацій. І Наталія Миколаївна мала би забезпечити розробку цього 4-5 блоку, і при подачі електронної декларації вона би автоматично була би проаналізована, і сама декларація була би провірена.